что это так закачалось. Помочь, не хочу упустить начало. Лови мелодию так, как я ловлю. Так, как я люблю. Так, как будто. Да, почему ты глазами бэнг, барабэнг. Погоняй лень прочь, прокачай, что есть мочи ночью. Хочешь? Подойдем. Ближе в центр, взгляды все заберем. Бери себя в руки, не зови, суку, суку. Ты со мной, идешь так и. Где так и без так и. Тихо, без так и. Только танчики, танцы. Эй, теперь давай танцуй. Что смущает тебя? Давай танцуй. Вот так, вот так. Да не стой ты зря. Давай танцуй. Что смущает тебя? Давай танцуй. Ся, ся. Да не стой ты зря. Эй, эй, эй. Да, это то, от чего без ума. Это то, от чего без ума. Дар'я Білик, 18 років, Черкаси. Мирослава Буденчук, 23 роки, Луцьк. Олена Вінтоняк, 22 роки, Коломия, Івано-Франківська область. Лілія Галушко, 21 рік, Старокостянтинів, Хмельниччина. Леоніла Гусь, 19 років, село Агаймани, Херсонська область. Вероніка Дідусенко, 23 роки, Київ. Марія Костенко, 19 років, Теплик, Вінницька область. Анастасія Кривохижа, 23 роки, Київ. Влада Кудицька, 22 роки, Кропивницький. Аліна Міляєва, 19 років, Миколаїв. Юлія Михайліченко, 22 роки, П'ятихатки, Дніпропетровщина. Аліна Моїсеєнко, 21 рік, Кропивницький. Мар'ям Обертум, 17 років, Одеса. Наталія Оверчук, 23 роки, село Скобелка, Волинська область. Каріна Олік, 21 рік, Калинівка, Вінницька область. Марта Пилипів, 20 років, Стрий, Львівщина. Олена Портнова, 21 рік, Довжанськ, Луганщина. Таїсія Роман, 19 років, Київ. Анна Данченко, 20 років, Харків. Маргарита Стороженко, 23 роки, Дніпро. Богдана Тараси, 23 роки, Кривий Ріг. Тарина Федяєва, 20 років, Харків. Вероніка Шувалова, 20 років, Одеса. Дар'я Щербакова, 18 років, Одеса. Это то, от чего без ума. Это то, от чего без ума. По-хорошему не придирайся к словам. Да, медицина права. Это то, от чего не болит голова. Да, и зажигай по полной. Так, чтобы захотели все тобой быть. Покажи мастерство, сорви голова. Сорви овации, рви их пополам. В этом деле ты просто монстр. В этом деле все движения просто. Космос, космос, просто космос. И температуры рост. Теперь давай танцуй. Что смущает тебя? Давай танцуй. Да не стоит ты зря. Давай танцуй. Что смущает тебя? Давай танцуй. Все, все. Да не стоит ты зря. Это то, от чего без ума. Это то, от чего без ума. Добрий вечір, дорогі друзі! Красуні та красень Манатік! Дмитро, дякуємо тобі дуже за такий феєричний початок нашого сьогоднішнього свята. Дмитро Манатік, ваші оплески! Пані та панове, ми вітаємо всіх вас! Це фінал 28-го національного конкурсу «Міс Україна-2018».
І ми бажаємо усім глядачам каналу «1 плюс 1» приємного вечора. Сьогодні весь вечір разом з вами ми, наша чарівна Катя Осадча і Юрій Горбунов. Вогонь, вода, повітря та земля. Усі ці чотири стихії сьогодні об'єднаються в одну – стихію нестримної краси. 24 претендентки на перемогу, 24 красуні. Ах, очі розбігаються. Добре, Катя, що ти зі мною сьогодні поруч. Обіцяю тобі дивитися тільки прямо на камеру і тільки на тебе. Наліво-направо сьогодні не дивимося. А підкреслювали природню красу наших дівчат сукні бренду Катерина Лукашик. Речі створені тонким відчуттям трепету душі під мелодію ангела. Бренд одягу Катерина Лукашик. Скажи, будь ласка, який для тебе ідеальний вихідний? Юра, ну ти ж знаєш, це Париж, набережна Сени, устриці, бокал ігристого, коханий чоловік поруч. В якого картка безлімітна і який безперервно розраховується тією карткою. А ти знаєш, серед зірок є люди, які менш вибагливі, набагато. Для них ідеальний день, ідеальний вихідний – це коли скасовані всі рейси, ніяких гастролей, ти сидиш вдома на бомбетлі, так на Західній Україні називають диван, і кухоль пива. Все. Ні, є ще дещо. Це телевізор на повну гучність. Згадала? Одне даремно про тебе кажуть, ви, Катерину, знаєте все. І це правда. Зустрічайте Дзідзьо на нашому святі з мініатюрою «Ідеальний вихідний». Поїхали. Говорят, что путешествовать во времени невозможно. Наши экспедиции доказали, что это не так. Оба, Поліна. Давай цьому.
Ваші описки Дідьо і Поліна Ткач, міс Україна 2017, яка в буквальному сенсі слова зійшла з екрану. Якою вона повинна бути? Розумною, красивою, високою, молодою, щоб стати міс? Що для цього треба? Вона має бути хитрою. А в мене ще є питання до Поліни. Поліна, взагалі ти уявляла, що опинися на одному дивані з Дідьо минулого року, коли сама брала участь у конкурсі «Міс Україна»? Звичайно, що не сподівалася. Я не сподівалася навіть отримати перемогу стати «Міс України 2017», а тим паче з Дідьо стояти на одній сцені. Звичайно, що... Навіть твоя собачка обалділа. Супер-пупер-пара! Дідьо і Поліна Ткач! «Міс Україна 2017». Ну що ж, дорогі друзі, саме час представити, так би мовити, рефері нашого змагання. Зустрічайте судді конкурсу «Міс Україна 2018». Актор, суддя телешоу «Модель XL». Кажуть, найвродливіший чоловік на планеті. Аплодуємо, Богдан Юсипчук! Нашим дівчатам сьогодні підкорюються стихії, а цьому хлопцю підкорюються шоколадні ріки та бісквітні гори. Зустрічайте король десертів, телеведучий Володимир Остапчук. Коня на скаку зупинить, корону завоює, навчить Дмитра Комарова танцювати. А також це просто фантастична жінка. Міс Україна 2016. Учасниця танців зірками, а тепер телеведуча Олександра Кучеренко. Поєднання жіночності та сили. Дівчата, стережіться її в інтелектуальному конкурсі, тому що вона по-справжньому вміє керувати мізками. Продюсерка, співзасновниця компанії «Мозги Ентертеймент» Ірина Горова. Беззмінний суддя конкурсу «Міс Україна», а ще ресторатор, а ще ревізор, а недавно він собаку з'їв на танцях з зірками. І це Микола Тищенко! 20 років з голкою та ножицями, 50 крамниць по всій Україні. Він не тільки несе моду в маси, але й знає, як з пишною зробити розкішно. Найвідоміший дизайнер в Україні – суддя телешоу «Модель XL» Андре Тан. Якби це був конкурс «Міс Конгеніальність», вона би перемогла в першому раунді. Тому що це актриса, це і телеведуча, і громадський діяч, і учасниця танців зірками Маша Єфросініна. У цієї дівчини немає конкуренток. Один невірний крок і укол шпаги не змусить себе чекати. Олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан. Кажуть, що краса врятує світ, нічого подібного. Світ буде рятувати гумор. Недаремно він сьогодні наш суддя. Актор, гуморист, тренер Ліги сміху Юрій Ткач! Жінка свято. Немає такої проблеми, яку б не вирішила нова сукня. Вважає дизайнерка, успішна бізнес-леді та просто щаслива жінка Юлія Айсіна. Ну, а зараз, увага, прийшов час найочікуванішого дефіле на усіх конкурсах краси. Дефіле у купальниках. Чоловіки з нетерпінням цілий рік чекають на це дефіле і нарешті дочекалися. Це буде водна стихія. І поведе не хто-небудь, а НК. Настя Кам'янська! Представляю я, как ты меня целуешь. Целуешь ты меня, как по телу пальцем ты меня рисуешь. Рисуешь ты меня, придет тоска, стучит в висках и ноет так, что не могу дышать. Тоска, тоска, уйди, тоска. Я даже со слезами буду танцевать, я даже со слезами зами буду танцевать, я буду танцевать, я буду танцевать, я буду даже со слезами зами танцевать, я буду танцевать, буду танцевать. Потеряла голову, спать не могу, хочу к нему. Потеряла голову, взломал программу мне. Потеряла голову, хочу к нему. Меня ломала.
краска. Мое сердце разбито в кусках, мои мысли зажаты в тисках. Собирай чемоданы, болит доска. Представляю я, как мы с тобой вместе. Как вместе мы с тобой. Ты все глубже, и мне все интереснее. Я не дружу с тоской, уйди, прошу. Тоска, тоска, я так хочу ему в глаза сказать, что прилечу, что я хочу, что даже со слезами буду танцевать. Буду танцевать, я буду танцевать. Я даже со слезами зами буду танцевать. Я буду танцевать, я буду танцевать. Я буду потеряла голову, спать не могу, хочу к нему. Потеряла голову, сломал программу мне. Потеряла голову, хочу к нему, хочу к нему. Тоска всю ночь меня ломала. Чтоб ты со мною был, чтоб танцевал и к сердцу мне открыл. Поставь хэштег «Моя ночь», гони пустой день, прочитай меня между строчек. Это моя ночь. Ты со мною был, чтоб ты мне в танце нежно говорил. Поставь хэштег «Моя ночь», гони пустой день, прочитай меня между строчек. Это моя ночь. Хэштег «Моя ночь», гони пустой день, прочитай меня между строчек. Это моя ночь. Красуні! Гучніше поаплодуємо! Настю, судячи з того виступу, ти точно знаєш, як вийти сухою з води.
Суха повністю. Ти знаєш, у мене досить добре завжди виходило гарно влаштовуватись по життю. Ага. Ось чому секрет. Я коли прочитав твоє прізвище серед учасників конкурсу, думаю, о, переможець вже відомо. А потім, а, Насінька ж співає. Сама не подумувала, в тебе ж ноги, я навіть не бачу того місця, звідки вони ростуть. Ага. А, ти знаєш, дякую за комплімент, але комусь ж потрібно співати. НК, Настя Кам'янських, дякуємо тобі і до зустрічі. Настала дуже хвилююча мить. На жаль, ми маємо попрощатися з половиною учасниць. До півфіналу дійде тільки 12 конкурсантів. І ми вже маємо результати голосування нашого експертного журі. Тож... Отже, далі боротьбу за корону. Міс Україна 2018 продовжує номер 6. Леоніла Гусь. Номер 21 – Маргарита Стороженко. Номер 17 – Марта Пилипів. Номер 4 – Лілія Галушко. Вероніка Шувалова – номер 24. Номер 1 – Дар'я Білик. На жаль, не кожна почує своє ім'я, але номер 9 своє почує – Анастасія Кривохижа. Номер 19 – Таїсія Роман. Номер 11 – Аліна Міляєва. Номер 22 – Богдана Тарасик. Вероніка Дідусенко – номер 7. І залишилося тільки одне місце у півфіналі. І його отримує... Номер 15 – Наталія Оверчук. Ми вітаємо наших півфіналісток і, на жаль, звертаємося до дівчат, які зараз залишилися на сцені. І саме з цими дівчатами, а це рівно половина наших учасниць, ми, на жаль, прощаємося. Дівчата, дякуємо вам дуже. Ну що, а ми продовжуємо. І далі в нас справжні італійські пристрасті, які будуть вирувати на нашому подіумі. Зустрічайте гурт Lucky Four. Lucky Four, поїхали. Ти вся такая, ходиш по краю, не отпуская поводок короткий. Я так не играю, нет смысла целоваться без огня. Надоело.
Дякуємо артистам за цей яскравий виступ. Знаєте, за лаштунками стає спекотніше. Видно, що одразу дівчата налаштовані на фінал, але попереду ще півфінал, і його треба пройти. Їх залишилося тільки 12. Зустрічайте півфіналістки конкурсу «Міс Україна», а також романтичний та загадковий Алексєєв. Я помнил сон и все забыл, кого искал, кого любил. Я проходил сквозь эти стены. Я не хочу смотреть назад, где пламенеющий закат себе и мне скрывает вены. Мы летим вместе с птицами, чтобы в эту жизнь посмотреть с конца. Все пройдет на свет твоего лица навсегда со мной. И над холодными крышами падаем, как будто с небес вода. Ты ведь не поверишь, но я всегда чувствую тебя, душу. Моя свобода, какого ты времени года, какого ты цвета народа. Моя Куба здесь, а я однажды сгорел тебе, солдат бумажный, оставил след дождем вчерашним, остался тем, кто и мне не повернуть назад, пока горят твои глаза. И не надышаться тобою мне, и не убежать мы на той волне. Нас не удержать, мы станем нежней, я все смогу. Мне бесконечно хочется, и мой огонь, он никогда не кончится. Держи меня, мне без тебя не справиться, сгорать до тла в твоих руках мне нравится. Они думали, мы упадем, а кем?
Це був Алексєєв, Задзеркальний, витримав в цьому справжньому буревії краси. Браво! Настав дуже відповідальний момент. Ми маємо попрощатися з половиною учасниць. До фіналу конкурсу «Міс Україна 2018» підуть лише 6 конкурсанток. Першою фіналісткою стає номер 21 – Маргарита Остороженко. Друга фіналістка, яка побореться за стрічку і корону «Міс Україна 2018». Номер 7 – Вероніка Дідусенко. Зараз прозвучить ім'я третьої фіналістки. І це номер 9 – Анастасія Кривохижа. Номер 1 – Дар'я Білик. Що ми точно зрозуміли про неї, що вона і Богдана, і Тарасик в одному. Тому що це номер 22. Ми вітаємо нашу конкурсантку. Вона – фіналістка. Залишився тільки один квиток до фіналу. Номер 6. Леоніла Гусь. Ось вони, наші фіналістки. Гучніше їм оплески. Просто зараз настав час мого улюбленого конкурсу. Пані та панове, інтелектуальні змагання. Дівчата, що вам можу точно сказати? Питання вам буде ставити не Осача. І це вже великий плюс. Поки. Питання будуть ставити наші судді, а хто це буде робити конкретно, в нас є спеціальний генератор так званих випадкових чисел. Отже, першим питання ставить... Олександра Кучеренко. Щороку в кожній країні світу обирають міс. Навіщо, на вашу думку, проводять конкурси краси? Мой ответ такой, что красота, мне кажется, с красотой легче будет что-то добиться и чего-то сделать. Мне почему-то кажется, что когда красивый человек, его больше слушаешь и больше стремишься к нему, и все идет к лучшему. Дякуємо, це був номер 6. На черзі номер 22. Хто ж суддів наступним поставить питання? І це... Ірина! Ірина Рова. Народжений поза ти, літати не вміє. Ти згодна з цим виразом? Спасибо большое за вопрос. Но є ж самоліти. Я не согласна, потому что у каждого из нас есть возможность чего-то достигнуть. Поэтому неважно, рожден ты ползать, летать, плавать. Ты можешь добиться всего, если этого очень сильно хотеть. Не дать, не взять. Далее мы продолжаем. Кто из наших судей будет ставить питання наступным? Номер 1. Юрій Ткач. Питання буде дуже просте, дуже просте. Я тобі зараз його скажу, і ти зразу відповіси. Формула води. H2O. Умніця! От які в нас інтелектуальні дівчата. Я скажи, що з них водень, а що кисень? O – це кисень, і H – це вода. А супер, дякую. Чітко, все правильно. Ви бачите, як все коротко і просто. Ви бачите, які в нас розумниці. Номер один, ще кажуть, ой, моделі, вони. А чому дівчата просто тільки що склали ЗНО. Ну і давайте подивимось, хто наступним буде ставити питання нашим красуням. Це буде номер 9. Марія. Марія Олександрівна. Ох. Не треба натякати на мій возраст. Ні, це не натяк на вік, це натяк на поважність зараз у цей момент. Дякую. Щоб ви врятували з вогню при пожежі? Першим. Я би з вогню врятувала, мабуть, свої документи. Тому що без паспорта, круто. Знаєш? Клас! Тому що без паспорта я не зможу стати міс України 2018. Класна відповідь, дякую. Я б теж врятувала документи.
номер 7 на черзі. Хто ж ставитиме питання? Давайте подивимось. Микола Тищенко. Так. Дивіться на мене уважно, будь ласка. Ну що, як ви почуваєтесь? Чудово, дякую. Чудово. Готувати. Любите? Тебе зараз гіпнотизує. Готуйте! Кажіть відверто. Готую, готую. Улюблена страва? Борщ. Борщ? О, добре, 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 добре. Перерахуйте, будь ласка, інгредієнти того борщу, але зеленого. Щавель. Раз. Картопля, сметана, морква. Так. Що ще? Лук. Лук. Який? Білий. Зелений. Так. Яйце. Яйце. І до смаку ще трошки чого? Сметанка, я ж сказала. Сіль і перець. Сіль молодець. І перець, як? Молодець. Оплески. Ніхто про м'ясо не сказав. Всі практично вегетаріанці. Номер 21 буде відповідати на питання. Володимир Остапчук. Маргарита, проти вас грає Володимир з Києва. Увага на екран. Ні, я жартую, там нічого. Маргаритка, ну я насправді хотів вас запитати, яка валентність хлору, але Юра Ткач уже, бачите, з хімії запитав. Тому, як ведучого проєкту «Король десертів» на 1+1, в мене логічне питання. Що важче, спалити мости в стосунках чи калорії? А я вважаю, що важче, звичайно, спалити калорії. І це ми всі відчули, коли готувалися до цього конкурсу. Скільки калорій ви спалили, щоб прийти щодня в форму? Щодня 1000 калорій, не менше. Дякую. Номер 21. А є ще гарний вислів. Палаючий міст за спиною, він освітлює дорогу вперед. Молодці, дівчата, ви довели, що ви не просто красиві, а ще й розумні. Ваші оплески цим світлим головам. Ну що ж, а ми продовжуємо. І зараз на цій сцені дві дівчини, які могли б бути серед наших конкурсанток. Дивно, що вони ще цього не зробили. Більш того, вони могли б десь там парити під небесами, але їх туди просто не пустили. Тому що це гурт «Не ангели». Зустрічайте! Ти уже не в главной роли. Вместо тебя пустота. Нечем дышать на танцполе. Столько людей, а я чувствую. Так, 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 музыка бьется. В такт, так, в такт, в такт, музыка бьется. Так, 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 мне невыносимо сильно, сильно. Не хочу, не хочу, как у других. Темно-красное вино, белые цветочки. Не хочу, не хочу, чтобы приходил. Я сегодня над тобой расставляю точки. Расставляю точки, я забываю пароли. Внутри меня пустота. Сладким глотком апероля я запиваю тебя пока. Так, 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 музыка бьется. Так, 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 музыка. Так, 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 музыка бьется. Сильно. Не хочу, не хочу, как у других. Темно-красное вино, белые цветочки. Не хочу, не хочу, чтобы приходил. Я сегодня над тобой расставляю точки. Сегодня над тобой расставляю точки.
я над тобой расставляю точки. Я сегодня над тобой расставляю точки. Дівчата, ви знаєте, є статистика. Насправді ця статистика серйозна. Це 28-й фінал. За весь цей час фіналістками, як правило, ставали і переможницями брюнетки, набагато рідше блондинки і практично ніколи руді. Слава, як ти думаєш, чому? Ну, у рижих другі таланти. Вони, мабуть, не нуждаються в оцінці зі сторони. Ну і взагалі рижі – це вимираючі віди, і нам всі завідують. Всіх рудих спалили ще в середньовіччі, тому залишилася одна тільки Слава. Я вижила, я падаю і нічого. Наші дівчата-фіналістки думали, що вже найскладніше позаду, нічого подібного. Тепер Осача зібрала їх там за лаштунками і зараз почнеться. Подейкують, скажіть, будь ласка. Дівчата, тримайтеся. Катерино, як там в тебе справи? Настав мій час ставити питання. Дівчата, оскільки обійшлася підготовка до конкурсу «Міс Україна»? Хліб та вода, я не вважаю, що це коштує багато грошей. Дівчата, на хлібі й воді поправляються. Ні, я не вірю. Ні. Деколи дівчата після конкурсів краси, коли перемагають у національному конкурсі і їдуть на світовий конкурс, щось у собі намагаються вдосконалити за допомогою пластичного хірурга. Щоб ви вдосконалили в собі? Нічого. Мені все устраивает абсолютно. Нічого. Я вважаю, що найкраще може бути в жінці – це її впевненість в собі, в тому, що вона є індивідуальна та неповторна. Ось такі вони – наші натуральні красоні. А наше свято краси продовжується. Яке ж свято без танців? Зустрічайте гурт «Казка». Втратиш рівнова, набереш вагу, не заїж солодким ту гірку піту, в дзеркало не докричишся ворогу, тож ти тебе собі на мить вкрату. Якщо втрачати, то сором, якщо співати, то соло, якщо кохатись, то в парі, так каже ангел на хмарі. Червоне плаття дементи, це твоє світло зелене. Ніхто не скаже, тісно вже, доки грає діджей. Але все це тільки танці, і ще має кінця. Якщо на твоєму паці є сліди від кінця, не чекаєш ти коханця, фоку до гаманця. Тому все це тільки танці, і все це тільки танці. Це тільки танці. Це тільки танці. Це тільки танці. Ой, немає ліків під чоловіків. Не лікують поглядом сліпу піту. Небо не для паперових літаків. Тягай мене, світай вже, я йду. Якщо втрачати, то сором, якщо співати, то соло, якщо кохатись, то в парі, так каже ангел на хмарі. Червоне плаття для мене, це твоє світло зелене. Ніхто не скаже, пізно вже, доки грає діджей. Але все це тільки танці, ніч немає кінця. Якщо на твоєму пальці є сліди від кільця, не чекаєш від коханця, а фоку до гаманця. Тому все це тільки танці, все це тільки танці. Все це тільки танці. Все це тільки танці. Це
Гурт «Казка», які намагалися ось цими танцями, дикими танцями привернути увагу язичницьких богів. Ну а ми стрімко наближаємося до того моменту, коли ми дізнаємося ім'я нашої головної богині краси, переможниці конкурсу «Міс Україна 2018». І просто зараз на свій страх і ризик я залишила свого чоловіка за лаштунки з фіналістками. Юро, як почуваються наші фіналістки поруч з тобою? Прийом, прийом. Ти краще запитай, як почуваюся я поруч з нашими фіналістками. Скажу тобі, що я спочатку нібито як розгубився, а потім нічого освоївся. Ти знаєш, тут зовсім непогано. Навколо краса, молодість, розум, я сподіваюся. Як ви думаєте, хто з наших суддів найкраще впорався сьогодні зі своїми обов'язками? Ну, принаймні, до цієї хвилини, до фіналу. Ніколай Тищенко. Ну, понятно, любимець публіки щороку на своєму місці. А як ви думаєте, а хто засуджує? Хто сидить і там крутить під столом проти вас різні інтриги? Микола Тищенко. Миколай Тищенко. Оля, як бачиш, все на вас, на танцоров, валиться сьогодні. Дівчата, ви молодці. Зараз буде фінальний вихід дівчат. Готуйтеся і, безперечно, це буде під музику гурту «Казка». Поїхали, ми продовжуємо. Пустила, боліло, потім його притуляти до тіла. Та хто болю накає, той, хто фільтри вимикає, цілує, а тоді питає, бо я полюбила, мила, більше не питай. Ой, мамо, на свята! Вхопила, боліло, доходім, а тоді відпустило. Зима так бой працює, під сніг в платі і танцюєш, та й не питаєш, а цілуєш, бо як полюбила, мила, більше не питай. Ой, мамо, на свята, я не була свята. Ой, мамо, на свята, я не була свята. Ой, мамо, мила, мила,
мила мама, ви не піли пила. В водохах я бігала, небо з милим падала, а не рано плакала, бо була так мало мила. Запалили по-справжньому, ще трошки було би пекло. Ну що ж, дорогі друзі, ми починаємо церемонію нагородження. Квіти нашим учасницям під ваші оплески. Перший титул. Міс глядацьких симпатій 2018. Переможницю міс глядацьких симпатій обирали за результатом SMS-голосування. Переможниця, окрім титулу, отримує сертифікат на 50 тисяч гривень. І міс глядацьких симпатій 2018 стає номер 13. Мойсеєнко Аліна. Міс глядацьких симпатій 2018. Титул Міс InRating та партнер конкурсу «Соціальна мережа нового покоління InRating» за результатами загальнонаціонального онлайн-голосування та грошовий приз у сумі 50 тисяч гривень здобуває конкурсантка під номером 15 Оверчук Наталія. Ваші оплески, міс InRating. І наступний титул – міс Джетсеттер. Титул міс Джетсеттер та ексклюзивний фотопроект від світського порталу Jetsetter.ua отримує номер 2 – Буденчук Мирослава. Буденчук Мирославу ми скоро побачимо в ексклюзивному фотопроєкті на сайті jetsetter.ua. Наша наступна нагорода і наступний титул – міс 4 сезони. І переможницею у цій номінації стає та, яка ще і отримує в додаток грошову винагороду в розмірі 50 тисяч гривень. Отже, міс 4 сезони номер 1 – Дар'я Білих. Вітаємо, Дар'я! Ну що ж. І ось ми дісталися того хвилюючого моменту, коли ми готові нагородити три головні переможниці нашого конкурсу. І ми запрошуємо на сцену для передачі корони своїй наступниці Міс Earth Ukraine 2017 Діану Мироненко. Отже, стрічку, корону та звання Міс Earth Ukraine 2018, а також сертифікат на 150 тисяч гривень отримує номер 9 – Анастасія Кривохижа. Анастасія, вітаємо! Гучніше ваші оплески!
Зараз увага. Вітаємо на сцені володарку титулу Miss International Ukraine 2017 Ксенію Чіфу. І вона передасть корону новій Miss International Ukraine 2018. А також наша нова міс отримає грошову винагороду у розмірі 150 тисяч гривень. Отже, міс Україна International 2018, номер... ...22! Богдана Тарасик! Ну що ж, настала та хвилююча мить, задля якої ми всі сьогодні тут зібралися. Зовсім скоро ми назвемо ім'я переможниці конкурсу «Міс Україна-2018». Саме ця дівчина буде представляти нашу країну на конкурсі «Міс світу-2018» у Китаї. Також «Міс Україна-2018» отримає грошовий приз у сумі 300 тисяч гривень. Отже, увага! Оголосити ім'я «Міс Україна-2018». На сцену запрошується виконавчий директор Національного комітету конкурсу «Міс Україна» Вікторія Кіосе та «Міс Україна-2017» Поліна Ткач. Давайте привітаємо дівчат на сцені. Ну що ж, ми готові почути ім'я переможниці. Вам слово. І я хочу, щоб зараз усі жінки в залі мене підтримали, бо скажу таку річ. Невже краса – це просто бонус та подарунок від природи? Я вважаю, що це велика та дуже складна праця. Це так? Це дійсно праця над собою кожен день, і комітет «Міс Україна» цілий рік працював над тим, щоб обрати не просто гарних, а талановитих, розумних дівчат зі своєю життєвою позицією. І вони повинні стати яскравим та крутим прикладом для підростаючого покоління. Вони будуть говорити, їх будуть чути, якщо вони справжні міс. І так, шановні гості, шановні телеглядачі, «Міс Україна-2018» стає дівчина під номером 7. Вероніка Дідусенко! Поки телеверсія «Міс Україна-2018» готувалася до виходу в ефір, результат конкурсу було оголошено недійсним. Вероніку Дідусенко було дискваліфіковано через порушення умов участі у конкурсі. Дівчина приховала, що була заміжня та має дитину. Всього лише три дні корона вінчала голову киянки Вероніки Дідусенко. Після гучного викриття суддю конкурсу «Міс Україна» провели новий етап голосування. І просто зараз ми дізнаємося, хто ж зрештою отримує титул «Міс Україна-2018» та представлятиме нашу країну на конкурсі «Міс світу». З нами в студії голова оргкомітету національного конкурсу «Міс Україна» Вікторія Кіосе. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка склалася. Ви знаєте, ми були шоковані, так само, як, на мою думку, була шокована вся Україна. А ми дійсно дискваліфікували Вероніку Дідусенко за те, що вона вказала неправдиві дані у нашому договорі, у договорі з конкурсом «Міс Україна» і, відповідно, з конкурсом «Міс світу». Саме тому ми вирішили зробити нараду членів журі, де вони обрали нову «Міс Україна-2018» і зробили для себе висновок, що дівчина повинна бути не тільки гарною, і розумною, а вона повинна бути людяною, чесною та відкритою. Вікторія, уся країна завмерла в очікуванні. Назвіть ім'я переможниці. Хто стане «Міс Україна-2018»? Дівчина, яка представить нашу країну на світовій арені, це фіналістка конкурсу «Міс Україна» під номером 6 – Леоніла Гусь. І ми запрошуємо Леонілу Гусь в студію. Thank you.
Ось вона, нова міс Україна, Леоніла Гусь. Вітаємо, Леоніло. 19 років, Херсонщина, нова міс Україна 2018. Леоніло, вітаємо тебе. Як враження? Щаслива? Я дуже щаслива. Це моя мечта була. Питання тепер є основне і головне від сьогодні для кожної учасниці і для кожної переможниці. Чи є в тебе діти? Чи є колишній чоловік? Чи не була ти заміжня? Я готова к этому вопросу, и я удалила все фотографии в соцсети со своим племянником, потому что я очень переживала. Нет, у меня нет детей. И немає колишнего чоловіка? Нет. Ми ще раз тебе вітаємо. Молодець, так тримати, і самі можемо полегшено зітхнути. Корона в надійних руках. Вітаємо, Леоні. Спасибо. У-у-у!